Президент Народного клубу «Верест», голова Рівненської обласної федерації футболу Олексій Хахльов став членом виконкому Федерації футболу України. На цю посаду його обрали на черговому 18-му конгресі, що відбувся у Києві. Криза та реформи – ці слова найчастіше звучать в сучасній Україні у багатьох напрямах та сферах життя. Дані поняття цілком відображають нинішній стан та потреби українського футболу. Звісно, ми радіємо виходу національної збірної на Євро-2016, однак навряд чи це повною мірою компенсує негативні процеси, що відбуваються загалом в нашому футболі. Розповів Олексій Хахльов і про проблеми українського футболу в цілому, і поділився своїм баченням виходу із ситуації. По суті, щоб порахувати клуби, котрі можуть похвалитись заповненими трибунами на своїх матчах, вистачить пальців однієї руки. Здавалося б, футбол – гра номер один в Україні, але уболівальники не йдуть на стадіон. Як наслідок, команди часто позбавлені фінансової та емоційної підтримки фанатів. Зерно відродження в Рівному лягло на благодатний ґрунт. П'ятирічна перерва, коли Рівненщина не мала професійного футболу та туга вболівальника за стадіоном, давали надію на вдалий результат. Рецепт відродження футбольного клубу саме за участю самих вболівальників – це нова ідея для України. Цей рецепт взятий з іноземного досвіду. Першим завданням відродження «Вереса» було залучення до процесу тих, кому футбол не байдужий. Зазначимо, рівненський «Верес» став єдиним клубом, представник якого отримав право виступити на засіданні Конгресу. Павло Демінчук, новини Рівного.